Обираєте професію? Не знаєте, який фах опанувати, щоб у майбутньому знайти хорошу роботу і отримувати достойну заробітну плату? 18 березня у суботу о 21.05 та 19 березня у неділю об 11.00 вмикайте телеканал «Нова Волинь». Сама статистика про те, що лише 5% випускників не знаходять перше робоче місце. Молодь не сидить на місці, вона шукає щось кращого. У молодіжній студії дізнавайтеся, які можливості забезпечує професійно-технічна освіта та яких фахівців потребують роботодавці.